Оновлена дамба і чиста вода для Сміли. Напередодні фахівці зібрали необхідні документи і розробили проект для ремонту тамтешньої дамби. Документи подали на конкурс в облдержадміністрацію. Реконструкція обійдеться у 4 мільйони гривень. Якщо дамба затріщить, кажуть чиновники, затопить найближчі райони. Опісля реконструкції планують ще й очистити річку Тясмин, пише інфоміст. Далі у викладі на щотижневий огляд преси. Напередодні у Золотоніському відділі поліції затримали жінку за хабар та намагалася дати гроші заступнику начальника поліції. Усе заради непритягнення її співмешканця до кримінальної відповідальності. Чоловіка підозрюють у вчиненні особливо тяжкого злочину. Про це пише «Нова доба». Нині жінці оголошено про підозру за статтею «Надання неправомірної вигоди службовій особі». Й обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Затриманій загрожує до 8 років позбавлення волі. У черкаському зоопарку здорожчав вхідний квиток. Із початку березня дорослі мають платити за відвідини 60 гривень. Пенсіонери, студенти і діти до 16 років – 40 гривень. Йдеться у акценті. Причина підняття цін пояснюють у адміністрації зоопарку у зростанні цін на утримання тварин. На Черкащині визначили жінок, які мають примусово платити аліменти. Таких нині понад 6 сотень. Однак із них лише 73 особи систематично сплачують на утримання дітей. А це менше 12%. Нині боржниці перебувають на примусовому виконанні в органах держслужби. 32 жінки в розшуку, пише Черкаський край. Загалом за 2 місяці цього року стягнули вже понад 80 тисяч гривень, які отримали від своїх мам 110 дітей. У Шполі 32-річний чоловік вирішив заробити на негоді. Той прибирає сніг біля приватних будинків, лише лопатою розчищає стежки, подвір'я й дахи. Робота прибиральника-аматора коштує від 100 гривень, найбільше платили чоловікові 400 гривень. Взявся за сніжний заробіток місцевий вперше. Із 6 ранку до 8 вечора встигає прибрати 5 об'єктів. Йдеться у вечірці. За день шполянин може заробити понад 1000 гривень.